Пожежа в багатоповерхівці на сході Лондона, полум'я охопило всі 6 поверхів будинку. Вогонь нагнав страху не лише на мешканців палаючої багатоповерхівки, а й на сусідів. Вогонь знищив 20 квартир. Людей з будівлі встигли евакуювати. Двоє отруїлися димом. Медики надали їм допомогу на місці. Багатоквартирний блок побудували нещодавно. Квартири в ньому були обшиті деревом. Проте забудовники заспокоювали, матеріал має вогнезахисне покриття. Пожежники вогонь загасили. Причину займання з'ясовують копи.